Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. До нагородження у категорії «Кадети Куміте» хлопці мінус 63 кілограми запрошуються Зайцев Кирило, Тищенко Ярослав, Редченко Єгор, Ковтун Микита. До нагородження у категорії «Кадети Куміте» хлопці мінус 63 кілограми запрошуються Зайцев Кирило, Тищенко Ярослав, Редченко Єгор, Ковтун Микита. Некрашевич Софія, клуб «Тигр», підійдіть на перший татамі. Некрашевич Софія, клуб «Тигр», підійдіть на перший татамі. Починається нагородження категорії «Кадети Куміте» хлопці мінус 63 кілограми. Третє місце – Ковтун Микита. Третє місце – Редченко Єгор. Друге місце – Тищенко Ярослав. Місце Зайцев Кирило. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Некрашевич Софія, клуб «Тигр», підійдіть на перший татамі.